Серед згорілих уламків Національного музею Бразилії вивели один із найцінніших його експонатів. Це так званий череп Луїзі. Найдавніші викопані рештки людини, будь-коли знайдені в Америці. Кістки вціліли завдяки щасливому збігу обставин. На скляний кейс із експонатом упала металева скриня і затулила його від полум'я. Раніше на попелищі також відшукали ще одну перлину колекції – метеорит віком 4,5 мільярдів років. Через ці знахідки вчені сподіваються, що зберіглися й деякі інші цінності. Але повномасштабні пошуки розпочнуть тільки наступного року, коли стіни музею зміцнять для безпечної роботи фахівців. Вогонь знищив Національний музей Бразилії на початку вересня вщент. Причину пожежі досі не з'ясували.